У Польщі правоохоронці вистежили банду злочинців, які незаконно працевлаштовували українців. Уже затримали 5 осіб, зокрема лідера угруповання. Ця злочинна група з Мазовецького воєводства виробляла дозволи типу А. Такий документ є найважливішим для перебування іноземців. Він дає змогу залишатися в Польщі безперервно впродовж року і весь цей час легально працювати. За шахраями стежили 2 роки, затримані поки що свою провину заперечують.